Про стан часткової мобілізації, медичний огляд військовозобов'язаних, перешкоджання роботи військкоматів та медичних комісій розповів військовий комісар Надвірнянського Богородчанського комісаріату Володимир Ярмощук під час прес-конференції для місцевих засобів масової інформації. Сьогодні медичний огляд для часткової мобілізації пройшло близько 300 осіб. Це чоловіки з Богородчанського, Надвірнянського районів та Яремчанщини. За словами Володимира Ярмощука, в державі проходить укомплектація військових частин. Зараз ми отримали завдання, згідно якого ми будемо комплектувати військові частини наших Збройних сил за військово-обліковими спеціальностями. З метою підтримання обороноздатності держави та завершення проведення терористичної операції виникла необхідність проведення третьої часткової мобілізації. Як ви знаєте, указ президента про третю часткову мобілізацію, який вступив в силу 23 липня. Це безумовно низкою чинників проведення, а саме необхідність посилення створених угрупувань військ, підвищення готовності держави, особливої національної економіки до відбиття збройної агресії з боку Російської Федерації. За результатами третьої черги часткової мобілізації буде нарощено бойовий і чисельний склад угрупування військ, сил, особливо в зоні проведення антитерористичної операції, створено систему поповнення некомплекту і втрат в особовому складі, посилено державний кордон та нарощено сили і засоби територіальної оборони, посилено покриття об'єктів транспортної інфраструктури та її відновлення. Проведення третьої черги часткової мобілізації розпочинається з оприлюднення відповідного указу президента, що затверджений Верховною Радою України. Завдяки двом попереднім чергам часткової мобілізації відмобілізовані та проведені бойову готовність 53 військові частини Збройних сил України та 18 частин інших військових формувань. Це дало змогу створити угрупування військ та сил адекватних рівню загрози на березень та червень цього року, посилити охорону державного кордону на загрозливих напрямках, де й сьогодні йдуть бої за захист нашої української держави, та запобігти вторгненню регулярних військ Росії на континентальну Україну, як з Криму, так і з півночі, сходу та з Придністровського напрямку. Зараз під час третьої часткової мобілізації розроблений алгоритм роботи, який починається з понеділка, ми оповіщаємо особовий склад військовозобов'язаних. Вівторок-середа ми проводимо поглиблений медичний огляд з цими військовозобов'язаними. Четвер-п'ятниця ми відправляємо тих військовозобов'язаних до військових частин, які дислокуються на території Західного регіону. Вони проходять в військових частинах перепідготовку, проходять бойове злагодження. І після того тільки, коли частина буде готова до виконання завдань за призначенням, вони можуть бути відправлені, поставлено їм завдання. П'ятий батальйон територіальної оборони буде доукомплектований виключно добровольцями, тому що їм зараз дали техніку, їм дали зараз міномети, орудія їм дали, і тепер ми підбираємо спеціалістів, добровольців, які підуть на доукомплектацію 5-го батальйону територіальної оборони. Частина, можу сказати, що частина військовослужбовців 5-го батальйону, 30%, зараз вже прибула першу відпустку. Додому знаходяться, їм дали відпустку на 10 діб. І так, по черзі весь батальйон має приїхати в відпустку. 30% кожні 10 днів їде в відпустку. В першу чергу їдуть ті, які мають там маленькі діти, там хвору якусь маму, тата хворого. Ті люди, військовослужбовці, в першу чергу відправляються в відпустку. Часткова мобілізація сьогодні стосується всіх військовозобов'язаних. Призову не підлягають особи, які мають троє і більше дітей, чоловіки, які працюють і заброньовані за підприємствами, установами, органами державної влади. Призову не підлягають особи, які мають троє і більше дітей, які мають на утриманню дитину-інваліда, дружину-інваліда,
Такі не підлягають. Заброньований період мобілізації на воєнний час за органами державної влади, іншими державними органами, органами місцевого самоврядування, а також за підприємствами, установами і організаціями в порядку встановленого Кабінетом міністрів України. Народні депутати України, депутати Верховної Ради не підлягають. Решта депутати підлягають призову часткової мобілізації. Володимир Ярмощук також зазначив, що медична комісія військовозобов'язаних по мобілізації проводиться виключно у військовому комісаріаті і не передбачена по населених пунктах району. Медична комісія, яка проходить на Тернянсько-Бородчанському військовому комісаріаті, стаціонарна. І всі ці люди, які будуть підлягати призову, будуть проходити на Тернянському військовому комісаріаті медичну комісію військово-лікарську. Не передбачено в сільських радах. Вік у нас продовжили до 60 років мужчин. Ну, як ви розумієте, що коли це пройшло, рахувати 40 років, як він служив в армії, кожного сталися дуже великі зміни. Хтось отримав якусь травму, когось інші якісь захворювання. От того вони зараз, ми в військкоматі проводимо поглиблений медичний огляд, щоб володіти ситуацією, якщо у нас не дай Бог, була загальна мобілізація, щоб ми знали, скільки в нас людей, які ми можемо на них розраховувати. От, тому що люди самі не приходять в військовий комісаріат, що от вони стали інвалідами, такі дані нам не надають. От, а зараз воно це все приносить документи, і ці люди, ну, казати, відпадають. Ми знаємо, я кажу, у нас ситуація в районі, кого ми можемо призвати, на яку кількість. Коли буде мобілізація тих мобілізованих, на даний момент ніхто не може сказати. Тому що, бачите, яка зараз ситуація в Україні. Безперечно, хочеться цих хлопців, які зараз у нас, які призвані з Надвірнянсько-Боричанських районів, які вже по 4 місяці проходять службу в Слов'янську, в Луганській області, в Донецькій області. Безперечно, що вони хочуть вже додому, тому що кожного є діти і просять заміни, щоб їх вже замінили. Це для цього зараз проходить третя часткова мобілізація. Ми думаємо, що після проведення її ці люди, які пройдуть перепідготовку, зможуть замінити цих людей, які були призвані при першій чи другій часткові мобілізації. Відповідно до закону України про військовий обов'язок і військову службу, звільнення, демобілізація військовослужбовців, призваних на військову службу під час мобілізації в особливий період, може бути здійснена в умовах стабілізації воєнно-політичної обстановки навколо України після оголошення рішення президента України про демобілізацію. Строки та порядок її буде визначено відповідним указом президента України. Демобілізація буде проведена поетапно впродовж певного часу. В її ході буде проведено заміну військовослужбовців, призваних під час мобілізації, строкою служби без зниження рівня бойової готовності військової частини. Тому що ці люди, які були призвані, мали весною звільнитися, до сьогоднішнього дня проходять військову службу. От. І коли тільки буде демобілізація, ці строковики, які приходять строкову військову службу, будуть тільки тоді звільнені. Сама ротація підрозділів у зоні проведення антитерористичної операції є однією із цілих третьої черги часткової мобілізації. Але така ротація буде проводитися тільки у складі підрозділів після їх відповідної підготовки. Всі особи, які зараз у нас перебувають у зоні антитерористичної операції, всі будуть мати статус учасників бойових дій і користуватися пільгами згідно чинного законодавства як учасники бойових дій. За особами, які призвані до армії під час часткової мобілізації, зберігається робоче місце протягом року з заробітною платнею. Хто призваний під час часткової мобілізації, робоче місце зберігається на протязі одного року із середньомісячною заробітною платою. Середня зарплата Збройних сил України, ці військовослужбовці, які перебувають в зоні антитерористичної операції, від 6 тисяч гривень і вище. Це рядова складу. Пригадав військовий комісар і події в Богородчанах. Блокування комісаріатів є просто неприпустимим. Тож порушуватиме закон про часткову мобілізацію або ж блокуватиме військові заклади, матиме справу з правоохоронними органами. Ви бачили, що зараз які проходять акції, проходили в нашому сусідньому Богородчанському районі. Люди вийшли блокувати військовий комісаріат, тому сказали, що Богородчанського району не будуть призвані ніхто.
звернення робили до президента, що він відмінив часткову мобілізацію в Богородчанському районі. Незрозуміло, хто цих людей підтримував, чому так була спланована акція, ніхто нікого нікуди не відправляв. Ну, не можу сказати, чому це сталося. Ну, а зараз, якщо в випадку блокування військового комісаріату або невиконання посадовими особами державних районних адміністрацій, керівниками установ, організацій та підприємств, указу президента України про часткову мобілізацію, мобілізаційне розгортання визначення складу військ сил, законів України з оборонної тематики, негайно будемо відпрацьовувати подання до Служби безпеки України, до прокуратури, до органів Міністерства внутрішніх справ. Канал «Росія-24» показує, який дивиться, будемо казати, чуть не весь світ, показує, що в Богородчанському районі протестні акції, перекривають дорогу державного значення, не хочуть йти захищати Україну. Це безперечно, що грається Росія на руку. І росіяни, дивляться, що Україна, ще вони нічого не вторглися, а вони вже бояться Росії. Ну, я думаю, що хтось в цьому заінтересований, щоб були вони, проведені ці акції. Ну, я думаю, це робота Служби безпеки України, прокуратури, вони мають в цьому розібратися та доповісти, чому стала така ситуація.